Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження в країні загальної мобілізації через початок повномасштабної війни з Росією. Це стосується всіх областей України. Загальна мобілізація відбувається у 4 етапи, які впроваджуються відповідно до потреб та можливостей під час активних бойових дій. Перша черга оперативного резерву – це колишні військовослужбовці до 40 років, які мають бойовий досвід та відслужили в армії за контрактом або під час однієї з попередніх хвиль мобілізації. Йдеться саме про ветеранів бойових дій з 2014 року, а не всіх, хто колись проходив строкову службу. Друга черга оперативного резерву – військовослужбовці, що проходили строкову службу до 2014-го або служили за контрактом. Мобілізаційний резерв – військовозобов'язані громадяни, які закінчили військові кафедри вишів як офіцери запасу і не призивалися під час попередніх мобілізаційних хвиль. І громадський резерв – решта громадян, які не мають вікових та фізичних обмежень щодо призову на військову службу та можуть бути залучені для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань винятково в особливий період. Застосовується у випадку найгіршого сценарію повномасштабної війни.